день, шановні жителі нашого міста. Хочу вам коротенько сказати. Ви можете бачити, що у нас вже декілька день ведеться ремонт тротуарів. Хочу, по-перше, подякувати Клінчук Роману і Коліснику Борю за те, що допомогли нам цементом і піском річковим. З міського бюджету не затрачається жодної копійки. Працівники так само попросили людей, є двоє працівників міської ради, навіть електроенергія і вода не з міської ради. Я знаю, що є що недобре. Я хочу зробити пояснення. Кажуть, що недобре, бо воно несовмістиме асфальт з бетоном. Так, якщо б це була проїжджа частина дорога, я з вами згідний повністю. А на тротуарах нагрузки немає. Тому нічого воно одне до одного не шкодить. А хотів сказати тим хлопцям, котрим недобре, бо я знаю, котрим хлопцям недобре. Хлопці, поки я голова, вам вже так добре, як було 10 років, вже не буде. Я вам це обіцяю 100%. Ви вже знаєте, що вам недобре. Ну і на майбутнє вам теж буде так само недобре. А людям і тим, що допомагаєте, то я щиро дякую.